сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, как на небесах, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от зла. Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від зла. Бо Твоє є царство, і сила, і слава у віки віків.